Такий вигляд має Киселівська школа, що на Миколаївщині. У цьому закладі більшість свого часу проводив вчитель захисту України, музичного мистецтва та фізичної культури Олександр Рубаняк. Тепер тут працювати неможливо, бо заклад зруйновано. Залишились тільки спогади про мирне життя. Це було жахіття, і тобі не вірилось, що цей час такий, що це могло бути. Написано урок, кабінет англійської мови. Да, зруйнували, бачимо, знищили парти деякі, були шкафи. Бачимо, шкафів вже і нема, все попалили, потрощили. В цьому кабінеті я, до речі, проводив уроки музики. Цей кабінет англійської мови вчитель Кравченка Тетяна Володимирівна. От я у їх дітей тут і проводив уроки музичного мистецтва. Оце кабінет педагога-організатора. Тут вона працювала, і ми бачимо, костюми залишились, вишиті сорочки, жупани. Дивіться, гарні. До речі, це ще жупани з будинку культури. Разом з Олександром йдемо до вчительської. Якісь святкування там, да, вчителя, ну, день вчителя також, так, та, або у вчителів когось день народження, ми завжди вітали тут учителів. Ну, я бувало включав, коли пісні співав, поздравляв колег з днем народження. Ну, і також під час обідньої перерви могли попити чайку там. Далі сходами спускаємось на перший поверх. Винагороди залишились. Мої трошки вище були, але їх немає вже. Цей кабінет фізики. І там була така каптюрочка у нашого колеги фізика Олексія В'ячеславовича. Там була апаратура шкільна, колонки, усилитель. Ну, я там залишив був. Дітям придбав дзвіночки. Ну, кожний дзвіночок дзвонить як нотка. До, ре, мі, фа, соль, а сі, ці всі нотки. Але я приїхав, і коли ми зайшли, ось тут на цьому порозі гармошка моя стояла розкрита. Ну, але я взяв так, вона вже була пошкоджена. Ну, видно, мабуть, чи затекла на неї. Да, вже була вона пошкоджена. Ну, зараз я її не бачу. Але зайшовши далі туди, цю каптюрочку, я побачив, що знаходяться в пакетику мої дзвіночки. Так, звісно, вони були, ну, пакет уже, вони були в коробочці, але та коробка вже розмокла, але дзвіночки залишились, я їх забрав. Українська піч, ну, тут таке, коли заходиш, як українська хата, все було тут застелено, красиво, тут гарно було. Пригадує Олександр свої уроки музики. Ну, ми з дітьми там послухали музику, там, класику, там, чи якихось композиторів, інших. Розучили пісню. І я кажу дітям, а зараз хвилин 20. Ми вийдемо на вулицю, і ви візьмете з собою зошити з музичного мистецтва. Або у кого нема, візьміть листочки. І от ми слухали з вами той чи інший твір. Або розучували ту чи іншу пісню. То ви намалюєте свої враження про прослуханий твір або про да, будемо малювати. Ну, але ти побачив, що вийшли, я забув ручку, я забув листочок. Ну, ти поки, ну, ми йшли туди на спортивний майданчик. Воно поки прибіжить за ручки і листочки, урок уже закінчився. Ну, деякі брали, почали малювати. Олександр Васильович, я домалюю, дома домалюю, наступний урок принесу. В шкільному музеї знаходить світлину своїх колег. Журнали. Вчителі. Молоді вчителі. Інтересно, це той журнал, де я читав чи ні. Зараз подивимося. Так.
Ні, це, мабуть, якого року? 2015-2016. Ні, тут я не читав. Олександр Рубаняк 2 тижні був в окупації. Відтоді минув рік. Згадує ті дні з посмішкою. В 6 вечора, ніде не ходить. Ну, я стою так у сусіда. А напроти дім, де вони заселились, 2 снайпера. Ну, я дивлюсь, без 10-6, там, без 5, вже без 5. Кажу, ну, я потихеньку вже йду. Так, вийшов городами, йду. І я йду, і, виходить, цей снайпер виходить. І на мене дивиться, а я на нього так ідемо. Він знімає цю снайперку і піднімає, думаю, йолки-палки, що таке? Але він так раз і в другу сторону на сонце так подивився. Я думаю, ну ще ж 5 хвилин до комендантської ради. Ну, але ні, він пішов. Зараз Олександр, як і більшість вчителів Миколаївської області, працює онлайн. Радіє, коли бачить своїх учнів усміхненими і вірить, що навчальний заклад відбудують і всі повернуться. Виходимо на зв'язок, комп'ютери, діти виходять. Діти, коли перший раз, ну, після того, як почали навчання вже, ну, також ти бачив по дітях, що діти трошки пережили цей стрес, а потім поступово, ну, але в них усмішка на лиці була, що діти пережили таке, але вони вірять, що все буде добре. Я вірю, що буде, все буде, допоможуть відбудувати. Я думаю, треба надіятись на краще, і щоб люди поверталися, щоб відбудовували село. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.